Але щоб якби більше пояснити людям, особливо пересічним нашим відвідувачам, от сходжі, і тому ми фактично називаємо скорочено, ми ж зрозуміли, прийнятно музей Національного університету Києво-Могилянська академія. Отже, можливо, на перший погляд здасться власне конференція, присвячена і в основному тут представляють свої інституції, бібліотечні інституції, бібліотечні працівники, хоча очевидно дослідники, наукові працівники вищих навчальних закладів. Але власне до чого музей, до сьогоднішньої теми конференції, і я думаю, що я зможу вас переконати або принаймні пояснити власне в чому. Історії. Тут на заставці ви бачите абсолютно класичний і загальноприйняте зображення, яке ніби нас націлює на реальний музей, який існує. Дійсно, власне, з часу від родження Києво-Могилянської академії була ідея і створити музей самого університету. І очевидно зрозуміло, чому. Як 400-літню історію заснування, існування, функціонування, діяльності своєї. І це абсолютно логічно випливає з нашої історії. Отже, сьогодні ця конференція відбувається, власне, в стінах музею нашого. І навіть ви зараз знаходитеся в одній з виставкових залів, яка, знову ж таки, є частиною Могилянського. Отже, фактично в Могилянці сьогодні існує реально фізичний музей, не віртуальний музей. І ця ідея, власне, це другий поверх, де ми сьогодні перебуваємо. І ця ідея змогла втілитися тоді, коли Могилянка змогла таки добитися на цих приміщень, їх реставрувати, і це майже відбулося 10 років тому. Але до 400-ліття Києво-Могилянської академії, яке святкувалося у 2015 році, власне тоді і була створена перша постійна експозиція, говорячи музейною термінологією, і, можливо, хтось з вас ще був в одному приміщенні на першому поверсі. Власне, звідти починається перша зала і давня історія Києво-Могилянської академії. Ось тут, я думаю, цей простір ви більш краще ідентифікуєте, оскільки тут наші кафе-паузи відбуваються. Отже, можу сказати, що фактично наш реальний музей, він функціонує і працює абсолютно за всіма стандартами, які є випрацьовані і присутні сьогодні в вітчизняному, врешті-решті, і в загальному музеєзнавстві. Ми не лише маємо постійну експозицію, ми так само формуємо наші фонди різними шляхами, якісь речі ми закуповуємо, якісь речі ми збираємо на наші території в силу різних причин, якісь речі нам дарують. Часом бувають дуже надзвичайно унікальні і цінні матеріали, які потрапляють до наших фондів. Якісь документи, які ми не лише ми пишаємося і гордимося, які потрапили до нас в випадках як подарунки або як закуплені документи, вони так само можуть бути присутні і в інших закладах. Очевидно, що історія уже відродженої Києво-Могилянської академії, вона вже так само пересягнула свій рубіж за більш як чверть століття, тобто нам вже 27 років. Будемо принаймні святкувати. Очевидно, що і за ці 27 років є унікальні матеріали, документи, які нам надзвичайно цінні, важливі для того, щоб ми пам'ятали нашу історію вже відродженої Могилянки і насамперед для того, щоб ми її зберегли для наступних поколінь. І в даному випадку, навіть ви бачите оголошення про перший прийом студентів, чисто випадково, воно можливо навіть не дуже в гарному стані, там десь зіпсоване трошечки, але в будь-якому випадку, повірте мені, що ось це от не показне, можливо, на перший погляд, оголошення в газеті «Голос Україна» є єдине, яке ми змогли знайти на сьогоднішній день, тому очевидно цінність його для нас дуже є велика. До нас приходять щодня документи, матеріали.
філіали, музейні об'єкти. Як я вам сказала, ми працюємо як звичайний музей, так само і в контексті організації виставок. Перед вами, зокрема, декілька фрагментів тих виставок, які для нас стали вже традиційними, щорічними. Це виставки і наших дорослих могилянців, і в тому числі наших могилянчиків, тобто дітей всіх могилянців. Зокрема, ви можете побачити, що це працює, як і працює в будь-якому іншому музеї. Крім того, музей наш, реальний наш музей, так само не є суто такою класичною музейною інституцією, оскільки ми університетський музей, і ми завжди відкриті і раді, і, очевидно, логічно надаємо наші майданчики для проведення абсолютно всіх заходів. Власне, сьогодні відбувається конференція, але презентації, навчання, тренінги, які організовують структури Могилянки, а також наші партнери. І всі ці події відбуваються також в цьому закладі. Мало того, знову ж таки, я ще раз повторюю, що це так само є от, власне, ось ця от щоденна наша історія, яку ми, власне, вже сьогодні творимо і яка повинна бути якимось чином так само зафіксована. Тому навіть всі матеріали, які пов'язані з фіксацією цих заходів, чи фотографії, чи відеофіксації, вони так само стають матеріалами і документами фонду сховищ фондів нашого музею. Але ми дуже добре пам'ятаємо нашу історію, намагаємося її досліджувати, знати, і ми дуже добре знаємо, пам'ятаємо, що нам більше 400 років тому, і очевидно, що за всі ці століття величезна кількість подій не лише творилися на цій території, а величезна кількість людей, імена яких є надзвичайно важливі не лише для Могилянки, а вони важливі для всієї історії, культури України і навіть поза межами України. Тому, очевидно, знаючи це, ми намагаємося йти не лише традиційними шляхами будівництва і діяльності реального музею, ми намагаємося шукати інші форми представлення цієї давньої і досить довготривалої і надзвичайно різноманітної історії нашого університету. Отже, насамперед, сама територія і самі пам'ятки говорять про цю історію, яку ми, очевидно, зараз вивчаємо, намагаємося далі представляти не лише і реальний музей, а далі я розкажу, власне, про віртуальний музей. Отже, ми знаємо, що на території Києво-Могилянської академії в структурі вже її такої форми академії, як Київської духовної академії, в 19 столітті був створений церковно археологічний музей. Тобто сьогоднішній наш музей — це знову ж таки ноу-хау, це ми не починаємо історію, очевидно, з себе. Ми фактично відтворюємо традиції, які були притаманні для нашого навчального закладу в минулому. На сьогоднішній день ми знаємо, де він був розташований, приблизно як він виглядав, приблизно ми орієнтуємося, знаємо, які були матеріали. Очевидно, не все ми можемо зрозуміти і знати, тому що в силу того, що радянською владою була закріплена академія, Київська духовна академія і монастир, дуже багато матеріалів, в силу зрозуміло яких причин, були переміщені з цієї території, історичної території Києво-Могилянської академії монастиря, і розпорошені по різних архівах, музеях і бібліотеках, в тому числі. Власне, сьогодні ми можемо якісь матеріали, експонати ідентифікувати і розуміти, що вони раніше належали до Києво-Могилянської академії або до монастиря, перебували на цій території або входили в структуру колекції чи бібліотечної, чи архівної, чи церковно-археологічного музею, який був на цій території. Зокрема, перед вами декілька зображень, але один зображень — це хрест, який був подарований Єрусалимським патріархом Києво-Могилянській академії ще в 17 столітті. До речі, сьогодні він фізично, слава Богу, зберігся, пішов до наших днів. Якщо ви
ще мали можливість, то можете ще його побачити фізично сьогодні на виставці в Національному художньому музеї України на Мужевського 6. З січня місяця там експонується унікальна виставка для цього музею, для інших музеїв, які є співавторами цієї виставки, а також для Києво-Могилянської академії. Це, власне, матеріали, які пов'язані з історією і монастиря, і нашої академії. Виставка називається «Яблуня». І 31 травня вона вже зачиняється. Ми знаємо, що частина в лапках наших, які колись перебували на нашій території або в храмах, або безпосередньо в колекціях, вони сьогодні, слава Богу, збереглися і зберігаються в інших установах, бібліотеках, колекціях, музеях. Очевидно, що не все ми можемо ідентифікувати і навіть сьогодні розуміти і знати, що є, тому що абсолютно тотального каталогу ні церковно-археологічного музею колишнього не збереглося, так само, як і абсолютно повного каталогу бібліотечного не збереглося, але за якимись ознаками ми дуже багато можемо щось знайти і розуміти. І, власне, попередні роки, окрім створення самого реального фізичного музею, так само ми намагалися назвирувати і сформувати наші насамперед бібліотечні фонди, фонди нашої наукової бібліотеки, матеріалами, які пов'язані з історією академії і монастиря. Ці матеріали приходили до нас в складі багатьох колекцій, приватних колекцій, які дарувалися нашій бібліотеці. Це, до речі, не лише суто бібліотечні книжкові видання, друковані видання, але це також і архівні документи, які приходили в складі цих колекцій, які сьогодні у нас так само зберігаються. І очевидно, що для створення можливості ознайомлення з цими колекціями, власне, з історією нашого закладу і монастиря, який фактично і Києво-Могилянська академія монастир, це дві інституції, які паралельно розвивалися на одній території, які творилися з самого початку одночасно, а далі фактично майже 300 років доки радянська влада їх не ліквідувала, вони функціонували і були в такому органічному зв'язку. Тому, власне, я говорю про монастир, а не лише про навчальний заклад. Отже, їх представлення матеріалів, які, власне, знаходяться насамперед в нашій науковій бібліотеці, намагалися і намагаємося це далі зробити через цифрову бібліотеку. І, скажімо так, своєрідним таким ініціатором і її виконавцем, і тією людиною, на плечах якої лежить утворення цієї цифрової бібліотеки в структурі наукової бібліотеки, є пані Тетяна Чорна. І також ще один момент – це, власне, світова цифрова бібліотека, де також представлені матеріали з нашої бібліотеки. Але ми прекрасно розуміємо, можливо, ми можемо ще 2-3 десятка до цифрової бібліотеки викласти матеріали для нашу історію, але маючи можливість сучасними засобами, технологічними засобами, представити нашу історію, не обмежуючись лише форматом реального музею, не обмежуючись лише форматом цифрової колекції, а власне і світової цифрової колекції, виникла ідея в Могилянці створити проєкт, який би називався «Віртуальний музей Києво-Могилянської академії». Я не буду торкатися зараз, власне, питання трактування взагалі, що таке віртуальний музей. В будь-якому випадку для нас є важливо сучасними засобами IT-технологій передати історію Києво-Могилянської академії і, відповідно, всіх інституцій, які були причетні і пов'язані з цією історією, очевидно, знову ж таки, той самий монастир, Київський братський Богоявленський монастир. Але, очевидно, для того, щоб представити сучасними засобами для всього світу нашу цікаву історію, очевидно, що ми насамперед повинні її для самих себе і для цього світу науково її реконструювати. Отже, мета проєкту,
бачите, вона абсолютно зрозуміла і чітка, яка, можливо, прописана лише в цих двох позиціях, але очевидно, що за кожною з цієї позиції ще слідує дуже багато підпунктів, які можна, очевидно, розгортати, про які можна говорити. Очевидно, що ми розуміємо завдання і етап утворення цього віртуального музею. На сьогоднішній день можу вам сказати, що ми лише почали роботу створення віртуального музею, і насамперед, очевидно, на першому місці є створення інтернет-порталу. Ми співпрацюємо з однією компанією, яка власне на себе перебрала і займається технічною частиною нашого проєкту. А можу сказати, що сьогодні вже не виступали наші співробітники Києво-Могилянської академії, власне, які займаються творчістю головного журналу. Всі співробітники Могилянки, які задіяні у творенні віртуального музею, вони виконують свої функції, вони працюють на своїх посадах. І віртуальний музей є своєрідний, ну скажімо так, для нас додаткове навантаження, яке ми виконуємо і в робочий, і в неробочий час, і в суботу, і в неділю, і абсолютно кожну хвилину тоді, коли ми можемо задіяти цьому проєкту увагу. Тому наголошую на тому, що не працює окрема якась команда чи група людей, які лише займаються віртуальним музеєм. Але можу сказати, що я думаю, що ви так само розумієте, що якщо технічну частину забезпечує компанія, з якою, очевидно, ми працюємо і технічне завдання ми створювали, і постійно пояснюємо, і доводимо до них, а власне що в результаті, який продукт ми хочемо бачити, і не лише ми, а через який продукт ми хочемо донести до найширшої спільноти всього світу інформацію про Могилянку, ми, очевидно, насамперед повинні провести і проводимо величезну пошуково-дослідницьку роботу. В силу того, що, як я вам вже казала, матеріали Могилянки були передані після ліквідації Духовної академії монастиря до різних установ. І не завжди, не обов'язково, а радше дуже рідко була чітка фіксація, що куди переводилося, що куди перевозилося, передавалося і в якому обсязі. На сьогоднішній день можемо сказати, що нас чекає колосальна, тривала, не на один рік пошуково-дослідницька робота. Ми абсолютно свідомі цього. Очевидно, що ми вже зараз починаємо цією роботою займатися, і це вже якийсь певний час триває. Отже, ми розуміємо, що насамперед потрібно шукати матеріали, які пов'язані з історією Києво-Могилянської академії і з її фондами. Їх потрібно ретельно досліджувати, і очевидно, ви теж розумієте, що не лише цих четверо-п'ятеро людей, які задіяні в цьому проєкті, можуть осягнути таку велику роботу. Крім того, знову ж таки, мушу якби зразу ж попередити запитання, власне, оскільки дуже багато наших, знову ж таки, в лапках, жодних претензій чи жодних нарікань на те, що так сталося, так історично склалося. І всі інституції, бібліотеки, музеї і архіви, які на сьогоднішній день зберігали, піклувалися, реставрували, досліджували і вводили до наукового обігу ті матеріали, які стосуються Києво-Могилянської академії або які перебували на території Києво-Могилянської академії, ми їх шануємо, поважаємо і ми лише прагнемо співпраці з ними. Тому очевидно, що лише на основі взаємної роботи, взаємних намагань показати цю історію і через укладання угод з дотриманням прав, інтересів і загальноприйнятних правил для всіх сторін, ми можемо лише очевидно говорити про творчу співпрацю з різними інституціями. Тому очевидно, що з кожною окремою інституцією, чи це архів, чи це бібліотека, чи архів,
архів чи музей, де є наші матеріали. Знову ж таки, не сприймайте це боляче, ми не претендуємо абсолютно на ці матеріали. Ми лише хочемо їх досліджувати, вивчати і хочемо їх робити якомога доступними для багатьох дослідників і людей, які цікава і своя історія, і історія Києво-Могилянської академії. І наступний крок, знову ж таки, за узгодженням всіх обставин, всіх сторін і всіх правил комунікації з інституціями, будемо говорити про оцифрування цих матеріалів для того, щоб їх розмістити, власне, ось на цьому порталі. Очевидно, що, знову ж таки, ми будемо обов'язково, ми свідомі цього, і ми, насамперед, за те, щоб абсолютно всі можливості передачі тих всіх даних тієї інституції в колекціях, яких зберігаються ці матеріали, щоб вони були висвітлені, щоб вони були доступні для всіх користувачів цього порталу. І насамперед ми би хотіли би, щоб наші потенційні майбутні партнери зрозуміли, що ми хочемо лише зробити не лише доступним цю інформацію, яка сьогодні зберігається по історії Могилянки, яка сьогодні зберігається в бібліотеках, архівах, музеях, але щоб відбулася через цей портал своєрідна промоція, своєрідна інформація так само про ці заклади, і щоб користувач, чи це дослідник, чи це людина, яка просто цікавиться історією, культурою, щоб вона для себе чітко і ясно уявила в разі необхідності і потреби працювати з цими документами, куди вона повинна звернутися, на кого вона повинна посилатися, з ким вона повинна розмовляти, для того, щоб, можливо, більш повно, більш об'ємно представити чи досліджувати, чи вивчати ці матеріали. На сьогоднішній день я покажу вам лише декілька буквально матеріалів. Це такі чорнові лише нотатки, назвемо так, ось цього проєкту, який називається «Віртуальний музей Києво-Могилянської академії». Очевидно, що ми намагалися так прописати в нашому технічному завданні, і так ми співпрацюємо з компанією, яка розробляє нам цей портал, щоб користувачам було зручно, ефективно і оперативно працювати, щось для себе відкривати і розуміти. Тому, ну, очевидно, що буде англомовна і україномовна версія. Крім того, принаймні, ми, виходячи з сторітньої історії нашої академії, ми насамперед розбиваємо її так само тут хронологічно на декілька тих періодів, які, як кажуть, на поверхні, починаючи з Київської братської школи, далі Києво-Могилянський колегіум, потім Києво-Могилянська академія, Київська духовна академія і завершується величезним блоком Національний університет Києво-Могилянська академія. Ми намагаємося насамперед показати історичну частину кожного з цих періодів. У нас буде окремий розділ, який буде присвячений колекціям. Причому насамперед і на сьогоднішній день ми намагаємося дослідити і вивчити всі матеріали, які є в колекції Києво-Могилянської академії. Чи вони є в колекції наукової бібліотеки, наукового архіву, чи вони є в Могилянці, чи вони є в колекції, власне, музею наука. І лише їх дослідивши, вивчивши і оцифрувавши, і представивши, власне, на цьому порталі, насамперед ми наступним етапом будемо звертатися, очевидно, до інших інституцій, де ми розуміємо і знаємо, що потенційно зберігаються матеріали, дотичені до нашої історії. Крім того, крім історичної частини і виставок, і перепрошую, колекції, ми, очевидно, будемо представляти і таку частину, як виставки, які ми нам будемо намагатися представляти до того чи іншого історичного періоду або до якоїсь конкретної
Отже, я вам дякую за увагу. І насамперед, я знаю, що тут є і представники Національної історичної бібліотеки, бачу пані Світлану. Я знаю, що її програмці були задекларовані, виступали і присутні з бібліотеки імені Вернадського. Але вже справа в тому, що адже це не означає, що ми будемо звертатися лише до тих інституцій, наприклад, як музей Хаменківа, або Національний музей історії України, чи Національний, до речі, ми вже з багатьма інституціями розмовляли. І наша пропозиція про співпрацю, власне, про співпрацю, це лише на рівні спочатку розмов. Ми відчули відгук, позитивний відгук, і готові люди з нами співпрацювати. Але ми розуміємо, що деякі матеріали, які колись перебували на території Києво-Могилянської академії, і в фондосховищах, і експозиціях, і так далі, вони сьогодні перебувають в частині інституцій, як я вам казала. Але, наприклад, ми знаємо, що наші деякі студенти, випускники або співробітники, творці, фундатори Києво-Могилянської академії, в силу тих чи інших історичних обставин, які складалися в різний час, мусили покинути державу, мусили переїхати в інші міста. І далі вони мешкали, діяли і різною діяльністю займалися, і політичною, і культурницькою, і просвітницькою, поза межами Києва і поза межами України. І так само відклалися матеріали їх діяльності і їхні особисті документи поза межами навіть Києва, навіть України. Ми так само будемо і вже шукаємо ці матеріали, будемо співпрацювати з цими інституціями для того, щоб представити ці матеріали в нашому проєкті. Тому, якщо ваша ласка, ті, хто сьогодні тут є присутні, принаймні ми хотіли донести нашу ідею лише так конспективно і тезисно, і очевидно ми фізично, безпосередньо будемо до вас звертатися, до вас приходити, запрошувати вас до співпраці для того, щоб наша історія спільна була показана. Фонди цікаві, власні, унікальні фонди, які зберігаються у вас, змогли побачити більша кількість людей, і вони змогли би бути більш представлені в ось цьому широкому цифровому просторі, я думаю, для користі всіх нас і тих дослідників, які після нас прийдуть. Дякую вам.